Доброго дня, шановні мешканці Хмельницької області. Вітаю вас на черговому брифінгу. Нас прийшли в вихідні. На жаль, не все було так добре, як хотілося, але зараз більш детально. Для початку загальна інформація, яка стосується захворюваності в світі. В принципі, вона є доступною. Зараз багато різноманітних ресурсів, але тим не менш. Захворіло 3 мільйони 507 424 особи. Померло 247 1497 осіб, одужало 1 127 912 осіб. В Україні захворіло, станом на початок сьогоднішньої доби, 12 мільйонів 331 особа. Бачимо, що є переріст 418 осіб за добу. Хворобу підтверджено 855 дітей та 2387 медиків. Померло 303 особи, одужало 1619 осіб. В Хмельницькій області захворіло на цей момент вже 119 осіб. Буквально перед брифінгом також отримав інформацію про додатково 3 нових випадки виявлених COVID-19 на території Хмельницької області. Це Красилівський район, контактні особи. Померло 6 осіб, одужало 28 осіб. Хочу зауважити, що сьогодні я можу з певністю говорити, що, звичайно, карантинні заходи в Україні в цілому принесли свої позитивні результати. Але той сплеск, який був і мав місце на вихідних на території Хмельницької області, був першим, тому що ви вже чули, що в суботу ще плюс 17 осіб було виявлено таких, що захворіли на COVID-19. Відповідно, користуючись тими даними, які по факту сьогодні є доступними, ті моменти, які ми з'ясували, можу зауважити, що це є перші наслідки Великодніх свят, тому що з-поміж тих осіб, що захворіли, біля 10 осіб. Це були особи, які відвідували церковні заходи під час Великодня. Так, вони відвідували з певними обмеженнями, але тим не менше час пройшов, і ми можемо підозрювати, що саме був результат пов'язаний з цим. Окрім цього, особа, яка померла з Кам'янця-Подільського, це також інформація, яка зараз перевіряється, але відвідувала Хотинський район Чернівецької області також в контексті святкування Великодніх свят. Тобто, по факту, маємо результат. Я розумію, що можна нехтувати, можна думати, що нас це не стосується, коли є певні обмеження, що це змова, що це щось ще світова, загальносвітова, але тим не менше маємо те, що маємо. Тому ситуація на теренах області, вона залишається контрольованою, але певні сплески ми можемо спостерігати, будемо сподіватися, що до кінця тижня ми не будемо мати інших днів, коли кількість зафіксованих випадків буде зростати саме десятками. Хочу зауважити також, ви знаєте, що в нас відбулося засідання обласної комісії СТЕП ТНС минулого тижня, про що ми говорили. На безпосередній розсуд місцевих органів самоврядування було віддано відкриття або невідкриття тих або інших ринків, продуктових, продовольчих ринків, я це підкреслюю. Звичайно, мало бути винесено певні акти, які засвідчують, що ринок готовий до експлуатації з дотриманням санітарних норм Держпродспоживслужбою, управлінням Хмельницької області. Але ми могли спостерігати на вихідних не зовсім гарну картину на деяких ринках, тим більше, що також стихійна торгівля, як ми її називаємо, мала також місце. Зараз сьогодні після брифінгу я збираю нараду з представниками поліції, Держпродспоживслужбою, санепідемслужбою, саме в контексті того, як вони мають реагувати, тому що показали ці вихідні. Як правило, органи місцевого самоврядування не завжди спрацьовують так, як вони мали б спрацювати, тому що це їх зона відповідальності, і вони мають контролювати, в першу чергу вони мають контролювати, і на цьому наголошую, діяльність цих місць торгівлі. Але я розумію все, розумію, що у нас ідуть вибори, і хочеться подобатись. Чому я заговорив на цю тему? Тому що сьогодні ви знаєте, що під стінами обласної державної адміністрації відбулися певні акції, я розумію людей, розумію, що не у всіх вистачає достатня кількість фінансових ресурсів, треба ще трішечки потерпіти, тому що я був і залишаюся переконаний, що і урядом, і президентом були вчинені правильні дії по запровадженню карантинних заходів на території всієї України, тому що було, як модно говорити, розірвано ланцюги, так звані, але дійсно міграція населення була призупинена, і ми на сьогодні маємо набагато кращу ситуацію, ніж наших сусідів, навіть областей, я вже не говорю про наших сусідів держав. Є багато, знову ж таки, ресурсів, можна оцінити і кількість хворих
осіб, яких виявлено COVID-19 в рамках світових. І ми бачимо, що позиція України є достатньо позитивною. І ми можемо говорити про те, що якщо в цьому рейтингу ми знаходимося в кінці списку, наприкінці списку, це якраз той рейтинг, де наприкінці це є дуже-дуже добре. Мене здивувала позиція також і в іншому аспекті. Під час брифінгу в четвер я про це говорив, я казав про те, що працює робоча група, я про це не можу не сказати зараз. Я просто-напросто здивований позицією певних посадових осіб в даному випадку Хмельницької міської влади. Я сьогодні спрямував відповідних два листа, один до Хмельницької обласної ради, другий до Хмельницького міського голови. В чому вони полягають і в чому полягає ситуація? Я хочу просто нагадати, про що йшла мова в четвер. 29 числа за підписом головного лікаря або директора, зараз вже називається комунально-прибуткове підприємство Хмельницька інфекційна лікарня Хмельницької міської ради, було направлено лист на мою адресу про те, що з 1 квітня сталася ситуація, коли Хмельницька інфекційна лікарня недоотримала майже 757 тисяч з половиною гривень на виплату заробітної плати. Як я казав, цей лист я отримав 30 числа. Відразу мною було прийнято рішення про скликання робочої групи. Тому що, ще раз підкреслюю, цей заклад не є в підпорядкуванні Хмельницької обласної ради і не є в сфері відання Хмельницької обласної відповідної державної адміністрації. Всі організаційні дії і забезпечення, згідно з чинним законодавством, це є зона відповідальності органу місцевого самоврядування, у власності якого ця лікарня знаходиться, а саме Хмельницької міської ради. Я хочу зауважити, що в цій ситуації я розумію, що ми визначили цей заклад як базовий для надання допомоги хворим на COVID-19 для мешканців всієї Хмельницької області. В зв'язку з цим ми неодноразово вчиняли різні дії, пов'язані з тим, що цей заклад мав бути забезпечений всім необхідним. Я не хочу зараз цитувати весь лист, який я відправив на адресу Хмельницького міського голови і попередньо до Хмельницької на ім'я голови Хмельницької обласної ради Михайла Васильовича Загороднього. Але хочу просто зауважити, що за цей проміжок часу, а саме лютий та квітень місяць, за безпосередньої участі Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницької обласної ради, ще раз підкреслюється, Хмельницької обласної ради, для потреб Хмельницької інфекційної лікарні було спрямовано, наприклад, лютий-березень, 3 592 000 гривень. Окрім того, нами зараз здійснюється закупка ліків, також в першу чергу для цієї лікарні, на суму 3,5 мільйона гривень. Окрім того, нами було спрямовано, а я хочу звернути вашу увагу на те, що саме ми визначали, куди великий бізнес, який працював за ініціативою президента, мав спрямовувати свої ресурси. Саме ми визначали, що ці ресурси мають спрямовуватися до Хмельницької інфекційної лікарні. Так ось, саме таких коштів було спрямовано 3,3 мільйона гривень матеріальних цінностей, засобів захисту і так далі. Окрім того, саме за нашою ініціативою і було розподілено відповідну медичну субвенцію, яка була спрямована на виплату 300% надбавки до посадових окладів за березень місяць для Хмельницької інфекційної лікарні в розмірі 114 900 гривень. Це все, що було зроблено за ці попередні періоди. Розуміючи, що ми не можемо залишити лікарню наодинці з проблемою, я ще раз підкреслюю, я ініціював зібрання цієї групи. Ця група працювала в стінах обласної державної адміністрації. Засідання тривало більш ніж годину. В цьому засіданні брали участь, і воно відбувалося під головуванням мого заступника Оксани Анатоліївни Ситницької. Також в ньому брали участь директори департаментів охорони здоров'я Худенко Олександр Іванович та фінансів Сергія Дамовича Панюшкевича, обласної державної адміністрації. В ньому брали участь мої радники Галицький Сергій Євгенович та Тітова Наталія Володимирівна. Зі сторони лікарні це була директор Підубна Оксана Вікторівна, а також зі сторони Хмельницької міської влади це був заступник міського голови Гончарук Володимир Володимирович та відповідно керівник управління, начальник управління охорони здоров'я Ткач. Так ось, мене обурила позиція міської влади в тому, що виявляється, проблеми Хмельницької інфекційної лікарні – це не проблема міської влади. Більше того, мене обурило, що було сказано, що заберіть своїх хворих, це цитата, заберіть інших.
Тобто не хмельничан. І ми будемо цю проблему вирішувати. Я думаю, що поділ наших людей, наших громадян на хмельничан і не хмельничан, він далеко заведе. Тим більше, хочу звернути увагу, що це свідчить про непрофесіоналізм окремих посадових осіб Хмельницької, виконавчих органів Хмельницької міської ради, які не розуміють, що після саме впровадження медичної реформи лікувальний заклад сам зацікавлений в тому, щоб мати якомога більше пацієнтів зі всієї області. Тому що оплата здійснюється не за тим принципом, який був раніше, а за принципом екстерриторіальності. Тобто лікуємо, отримуємо кошти за медичний пакет. Тому ще раз підкреслюю, ця позиція є такою, що більш є популістичною і незрозуміло, які мотиви взагалі були озвучувати її під час засідання робочої групи. Саме тому, проаналізувавши цю ситуацію під час вихідних, я розумію, що проблему інфекційної лікарні потрібно вирішувати. Тим більше, на жаль, COVID-19 – це не єдина загроза, яка може виникнути в перспективі. Я звернувся до обласної ради з ініціативою розпочати процедуру з передачі цілісного майнового комплексу комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня Хмельницької міської ради» у власність, спільну власність територіальних громад, сіл та селищ та міст Хмельницької області, простіше кажучи, в обласну власність, для того, щоб обласна влада тоді мала всі можливості для забезпечення діяльності цього закладу, оперативного впливу, в тому числі і щодо певних організаційних дій тощо. Також я звернувся з ініціативою, що якщо, звичайно, тут має бути позиція Хмельницької міської влади, якщо вони відмовляються від такого сценарію, тоді я звернувся з ініціативою, що ми маємо швидко, негайно розпочати процес зі створення в рамках Хмельницької обласної лікарні інфекційного відділення з кількістю ліжко-місць, яка забезпечить потреби Хмельницької області. Тому що допускати таку ситуацію просто неможливо. І, звичайно, ми розуміємо, що це потребує часу, тому Хмельницька обласна державна адміністрація не володіє безпосередньо ресурсом, тому що є бюджетні процедури. Ви знаєте, що зараз має відбутися позачергова сесія. Я звернувся також з ініціативою виділити додаткові кошти, щоб покрити дефіцит коштів, необхідний для виплати заробітної плати працівникам Хмельницької інфекційної лікарні. Тобто, якщо власник цього зробити не може, тоді ми маємо забезпечити стабільність на території Хмельниччини, забезпечити виплату і нормальне функціонування цієї лікарні. Знову ж таки, звичайно, потрібна позиція обласної ради, але я думаю, що рішення буде прийнято абсолютно правильно. Тому що, коли приймаються певні популістичні, наприклад, рішення про звільнення від оподаткування тих самих лікувальних закладів і податок на землю, вони не мають сплачувати, а це є сума декілька десятків тисяч на місяць, то повірте мені, для лікувального закладу це не є серйозне послаблення. Я навіть про Хмельницьку обласну лікарню можу сказати, що 210 тисяч, які нібито вони були звільнені від сплати містом цього податку, це не є велика проблема. Але разом ці кошти, якщо їх порахувати, це є ті кошти, яких не вистачає для Хмельницької інфекційної лікарні. І сьогодні в умовах пандемії, тієї ситуації, яку ми маємо, це злочинно говорити про такі речі. Це просто, щоб ви володіли, і, можливо, частина відповіді на це питання, можливі питання ви отримали. Щодо всього ситуації по області, можу зазначити, що вона є наступною. В цілому, якщо ми будемо говорити про тих осіб, які знаходяться госпіталізовані, це на сьогодні 28 осіб. Більшість з них, звичайно, перебуває саме знову ж таки в Хмельницькій інфекційній лікарні. Одна людина так і знаходиться в Шепетівській центральній районній лікарні. Решта осіб знаходиться на амбулаторному лікуванні. Стан їх є нормальний. Також можуть виникнути питання щодо ситуації, яка мала місце на території Кам'янця-Подільського. Хочу зауважити, що ця ситуація є достатньо цікавою з погляду на те, що так, дійсно, на жаль, людина померла, але давайте шукати причинно-наслідкові зв'язки. Ця людина лікувалася вдома, вона не зверталася до лікарів, безпосередньо до лікарні, а їй допомагав лікуватися лікар з центральної районної лікарні, який їх там товариш, не знаю ким. Зараз я також дав доручення, щоб це було з'ясовано. Чому ця особа лікувалася на дому? Вона втратила дорогоцінний час. І сьогодні ми маємо той результат, який ми маємо, а саме те, що вона померла. Тобто ще це підтверджує, що не можна бути байдужим по відношенню до себе, до членів своєї сім'ї, до оточення. Тому що передусім наше з вами завдання – дбати про себе в першу чергу. Щодо інших моментів, які також мали місце, можу зазначити, що оскільки Нетішин у нас є зараз знову ж таки епіцентром захворюваності на COVID-19, у нас там є атомна електростанція, хочу заспокоїти усіх,
що безпосередньо особи, які нові, яких виявили COVID-19, не є працівниками атомної електростанції. На сьогоднішній день проведено тестування 126 осіб вже щодо наявності в них COVID-19, саме на Тішині, 25 зараз перебувають на стадії дослідження, з них 8 – це є працівники ХАЕС, але це з попередніх контактних. Тобто на сьогоднішній день, знову ж таки підкреслюю, ситуація на Тішині є контрольованою, але спалах мав місце. Тому саме від кожного з нас зараз залежить, яка ситуація буде надалі, як вона буде розвиватися. Щодо відповіді на питання, я зразу хочу анонсувати, що минулого разу під час брифінгу я обіцяв пані Альоні Березі, що я повідомлю про статистику по пневмоніям, то хочу зауважити, що на цей момент, станом на 12 годину сьогоднішнього дня, на території Хмельницької області знаходиться 120 хворих на пневмонію, це в розрізі всієї області. Щодо них, то відібрано саме зразки для обстеження 112 осіб, негативних наразі з тих 112 вже висіяно, можна так сказати, 58 встановлено, в роботі знаходиться, решта знаходиться в роботі. Тобто почергово ми їх тестуємо, чому не робляться тести зразу для всіх хворих на пневмонію, тому що ми бачимо ситуацію, пов'язану з тим самим Кам'янцем-Подільським, коли відтестували фактично 24 особи, з них 10 – це є лікарі, 14 – контактних. Тобто, щоб не було паніки, щоб лікувальний заклад функціонував. Ну, в принципі, щодо пневмонії, питання, які я хотів озвучити безпосередньо на початку, самостійно, я вже це зробив, можливо, якісь інші питання. Так, питання в нас є. Продовжуємо. Я продовжую озвучити питання від Альони Берези. Скільки хворих були підключені до апаратів ШВЛ за весь час? І для скількох хворих застосовувались кисневі концентратори? В цій ситуації можу зазначити, що по суті, якщо говорити про ШВЛ, маємо тут розмежувати, або інтубовані особи були, або ні. Тобто з трубкою, да, щоб пояснити, так, втручання було в організм людини. Тобто на даний момент дві особи, які лікувалися, одна з них знаходиться під ШВЛ, ще одна була особа, якій робилася інтубація. Щодо безпосередньо інших осіб, то ШВЛ-апарати, і вони використовувалися якості по факту кисневих концентраторів. Тобто на певний час використовувався кисень, який вони подавали без інтубації. Тобто майже всі особи, які хворіли на COVID-19, знаходилися в стаціонарі, майже всі, вони так чи інакше, до них застосовувалися кисневі концентратори або безпосередньо, або в вигляді ШВЛ-апаратів. Наступне запитання у нас від Андрія Попика. Він запитує, яким чином контролюють амбулаторних хворих? Адже є інформація, що хворий священик з Нетішина вільно виїхав в Київ в Інститут серця. Чи взагалі контролюють хворих, чи вони можуть пересуватися хто куди хоче? Щодо контролю хворих, я би цей контроль поділив на декілька частин. На мій погляд, найбільш дієве – це саме коли особи, які проживають поруч, їх контролюють, повідомляють органи поліції, особливо в сільській місцевості. В цілому, якщо говорити про те, як передбачено це нормативно-правовими актами, то такий контроль здійснюють саме представники первинної медико-соціальної допомоги. Вони саме спостерігають за таким особам в телефонному режимі, цікавляться їх здоров'ям. І також вони передають відповідну інформацію працівникам національної поліції. Працівники Національної поліції також час від часу вони перевіряють їх наявність за місцем знаходження. Я дякую Андрію за сигнали, дуже корисні сигнали дуже часто надсилає, і це дійсно треба робити. Тому я хотів би відносно конкретно, бо там декілька священників щодо от те, що я перед брифінгом останню інформацію запитував, ну, в мене немає, в мене відсутня інформація, що хтось з них поїхав за майже саме свого помешкання, хоча один з священиків є священником, який проживає на території саме Рівненської області. Тут не готовий сказати, треба перевіряти, часу було мало, сьогодні буде нарада по ринках, я запитаю також і в контексті контролю за священниками. Окрім того, є додаток «Дія», який встановлюється на телефони передусім осіб, які зараз повертаються з-за кордону. З цих телефонів вже на сьогоднішній день надійшло 44 повідомлення про те, що порушився режим самоізоляції. Зараз під час наради я буду з'ясовувати, які дії були вжиті Нацполіцією тощо. Тому що він сьогодні насичений, що цієї наради не було після вихідних. Але питання саме в тому, що за допомогою цього додатку «Дія» здійснюється також контроль. Ось така є ситуація щодо безпосереднього контролю за цими особами. Щодо іншої інформації, щодо цього священника, якщо Андрій
пан Андрій може нам повідомити додатково якісь дані, то, будь ласка, я прошу особисто, в нього є мій контакт, зателефонувати і повідомити цю інформацію, щоб я дав коректну вказівку, щоб позбутися певних зайвих дій саме представникам Нацполіції. Маємо питання від Андрія Ящишина із сайту «Є». Скільки продовольчих ринків вже запрацювало в області станом на ранок понеділка? І чи були виявлені порушення карантинних заходів в роботі ринків, які працювали впродовж вихідних? Були виявлені порушення. Зараз з приводу цього я і збираю цю нараду. Щодо безпосередньо, і це ще раз підтвердило те, що дуже часто органи місцевого самоврядування займаються популізмом. Щодо безпосередньо ринків, які б мали працювати, це 4 по суті ринка. 8 на сьогоднішній день отримали дозвіл на роботу в рамках всієї області. Але мене цікавить навіть сьогодні не в першу чергу не тільки ринки, а та стихійна торгівля, яка виникла в спальних районах різних міст і містечок. Тому що я ще раз нагадую, що саме ці муніципальні дружини, які створені, інші органи реагування, саме органи місцевого самоврядування мають також за цим дивитися. Виходить дуже цікава картина. Ми приймаємо певні рішення та порівняємо певні дії, потім навіть в цьому і звинувачують ті органи, які ці рішення також підтримують нібито. Наведу просто конкретний приклад. Він стосується не міста Хмельницького, коли на адресу Хмельницької обласної державної адміністрації був надісний лист одним міським головою з проханням послабити карантинні обмеження, дозволити працювати бізнесу. Але відправивши цей лист, цей представник місцевого самоврядування одразу зателефонував до мене і сказав, що вибачте, я був вимушений це зробити, бо мене обступили люди, але в цьому тримайтеся, підтримуйте ці заходи і далі. Цікава позиція, ще раз підкреслюю, я сьогодні про це говорив і під час акції, які мали місце перед обласною державною адміністрацією. Мені важче і легше одночасно говорити, бо я не вибрана особа. У мене є завдання забезпечити стабільність на цій території, в першу чергу зараз в умовах COVID-19, забезпечити здоров'я людей, які проживають на цих територіях. І ми розуміли це в березні місяці, коли ми йшли на ці заходи, тому що ми розуміли, що якщо буде, не дай Бог, захворюваність рости, то це наше недопрацювання. Більше того, це навіть цілком справедливо, можна було сказати, що влада не працює. Сьогодні ми розуміли, що якщо захворюваності не буде, то скажуть, що влада також робить щось незрозуміле, тому що вони перешкоджають підприємницькій діяльності, обмежують права і свободи людини і громадянина. І саме сьогодні, ви знаєте, що відбувалося позачергове засідання Кабінету міністрів України, з 11 числа буде низка послаблювальних засобів саме в контексті карантину нашого, який на території України. Це все вживається, вже дії, які вживаються органами державної влади, оскільки працюють люди, які аналізують ситуацію. І на сьогодні ми також розуміємо, що ще можна було б підтримати, було б більший ефект досягнути. Але є реалії, в тому числі економічні, і, на жаль, ми маємо жити в цих реаліях. Але план є. І сьогодні органи місцевого самоврядування, ще раз підкреслюю, користуються цим, починають ставити питання, що вони, от Черкаси, ми бачили, що сталося. До речі, цікавий момент, що сам міський голова Черкас взагалі не доклався до цього рішення, оскільки я був не на робочому місці, там, на лікарняному чи відпустці, де він там перебував. Міськвиконком приймав це рішення, ставив підпис його заступник. Цікава позиція, але для піару взагалі чудово. Так ось, органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день починають підбурювати людей, готуватися до виборів, тому що розуміють, що ці послаблення і так відбудуться. Але нібито таким чином вони показують, що це послаблення відбувається під їх тиском і їх активної позиції. Повірте мені, не було ніякої активної позиції щодо саме заборон на діяльність певних суб'єктів протягом цього часу, в тому числі на території Хмельницької області. Їх просто не було. І я дякую за це, що такої позиції не було, тому що це є правильна позиція. Але сьогодні не треба говорити неправду, просто-напросто. Щодо безпосередньо ринків, просто чому я це почав, тому що оці стихійні місця для торгівлі, вони мають контролюватися, в тому числі органи місцевого самоврядування. І вони мають сигналізувати. Якщо не вистачає сил і засобів, будь ласка, звертайтеся до нас, ми це зробимо. Але контролювати кожне село, селище і місто ми просто не здатні, у нас немає такого ресурсу. Наступне запитання від Катерини Васьківської із LikeTV Шепетівки. До редакції нашого телеканалу звернулися працівники Шепетівської швидкої допомоги з питанням, коли їм буде виплачена надбавка в розмірі 300%. Минулого разу мова йшла про те, що після вихідних буде здійснена доплата лікарям, а за працівників екстреної медичної допомоги не йшлося. В чому затримка і коли буде здійснена оплата?
На сьогоднішній день ми розуміємо, що найбільш складне питання, скоріш за все, це є саме виплата тих коштів, які стосуються надбавки 300%. Вибачте. Питання полягає у тому, що саме заявки надійшли на виплату 300% в березні місяці від двох лікарень – Шепетівки та Хмельницької інфекційної лікарні. Я вже говорив про те, що 178 тисяч було виділено коштів саме на покриття цих витрат з цими лікарнями за рахунок перерозподілу медичної субвенції. В квітні місяці зараз напрацьовується інший алгоритм, тобто має бути запроваджено так звані ковід-пакети. Ми зараз їх чекаємо, повірте мені, що ми кожного дня ми самі телефонуємо, ми пишемо, ну, звертатися листами – це найбільш дієвий спосіб. Ми зараз підключаємо всі абсолютно ресурси. От тільки що буквально спілкувався з головою Вінницької обласної державної адміністрації Владиславом Скальським. Ми піднімаємо спільно питання, в тому числі перед Міністерством охорони здоров'я, щодо як скорішого саме вирішення цього організаційного вирішення цих питань і перерахування коштів в рамках цих саме пакетів, і це дозволило нам вирішити питання щодо цієї надбавки. Один з цих пакетів має стосуватися безпосередньо і ситуації щодо медицини катастроф, швидкої медичної допомоги. На сьогодні ця проблема дійсно є, тому що за кошти місцевого бюджету, будь-якого місцевого бюджету, ну, принаймні на території Хмельниччини, ми розуміємо, що є більш багаті області, але так сталося історично, немає у нас ні газу, ні нафти, ні великих підприємств, таких серйозних, крім, можливо, Хмельницької атомної електростанції. Але на цим ми також працюємо, щоб вони з'являлися. Але це питання майбутнього. Так ось, щодо саме такого бюджетних можливостей, їх насправді немає, тому зараз ми чекаємо вирішення цього питання. Щодо екстреної медичної допомоги, щодо березня місяця я спілкувався також з керівником швидкої медичної допомоги. Він від мене отримав вказівку, щоб, бо вони надавали, я це можу сказати відверто, це є правда, не надавали розрахунків і потреби свої за березень місяць. Зараз ми чекаємо цей розрахунок і це питання також ми вирішимо. Маємо питання від Альони Берези, знову ж таки, про доплати медпрацівникам. Ви вже, я б сказала так, частину дали відповідь. Йде мова про доплати працівникам Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, які залучені до роботи з викликами, де є підозра на COVID-19. Ну і про доплати лікарям медзакладів, де лікуються хворі з COVID-19. Було б добре отримати вичерпну інформацію щодо фінансування оплати праці в розрізі всіх медзакладів другої ланки. Адже теж надходять сигнали про недоотримання коштів. Недоотримання коштів стосується передусім зараз, я про це сказав, якщо говорити про етап реформи фінансування з Національної служби здоров'я України, то передусім я вже сказав про Хмельницьку інфекційну лікарню, але тут треба розбиратися більш глибинно, чому така сама заборгованість. Зрозуміло, що часу у нас на це зараз немає. Більше того, це не є заклад підпорядкування через підкреслення обласного. Така сама ситуація є і в інших місцевостях, але можу зазначити одне. Щодо Славути чітко можу говорити, що на питання, чи ситуація погіршилася, ми сказали так, що однозначно можна сказати, що ситуація не погіршилася. Можливо, вона значно не покращилася, але не погіршилася. Тобто можливості для виплати зарплати є достатньо. Щодо безпосередньо, це я маю на увазі зараз без всяких там надбавок, за 300% я зараз не веду мову, тому що треба розмежовувати. 300% – це ситуація, яка є в лікувальному закладі після запровадження медичної реформи. Ми розуміємо, що сьогодні більшість закладів на території Хмельниччини не надає допомоги хворим на COVID-19. Так ось, щодо цих лікувальних закладів можу сказати, що в більшості, ну, у нас сигналів немає про те, що коштів не вистачає. Чому? Тому що була проведена планова робота. Вона проводилась тут, в обласній державній адміністрації, в тому числі з тими, хто потребував її цю допомогу, методично саме мається на увазі, в контексті оптимізації, в тому числі. Щодо монопрофільних закладів є, звичайно, проблема. Якщо говорити, наприклад, про туберкульозний диспансер, та ж сама Хмельницька інфекційна лікарня, там є свої нюанси. Але якщо говорити про ті заклади, які знаходяться під підпорядкування обласної ради, ви знаєте, що внесені відповідно пропозиції щодо змін до і ті ж саме затвердження програми підтримки цих закладів, тобто ми цю питання це вирішуємо, то додаткові кошти будуть спрямовані на ці заклади. Також зараз йде дискусія на загальнодержавному рівні, тому що ви розумієте, що не можна всі абсолютно робочі моменти про них розповісти, бо просто немає часу на це, воно відбувається щодня. Зараз йдуть наради із Національною службою здоров'я України, тому що концептуально я вважаю, що було помилкою, коли монопрофільні заклади, на них було розповсюджено загальний порядок саме фінансування за рахунок НСЗО. Але питання переведення, то треба зрозуміти дуже важливий аспект, що та західна модель
медична, яка існує в західних країнах, вона є саме такою, до якої і прагнули, і розпочинаючи реформу ще Супрун, міністр охорони здоров'я. Але чи є це найкращий варіант, це питання все ж таки дискусійне. Але цей все ж таки варіант, до чого, що в ньому є дуже важливий аспект, на який все ж таки треба звертати увагу, його треба підтримувати, що кожен лікувальний заклад має думати про свій розвиток. Чому і структура передбачає саме директора, саме менеджера, який повинен думати про те, як заклад розвивати, про те, як залучити туди додаткових пацієнтів, показати, що ми краще, ніж той заклад, який знаходиться, можливо, навіть на території того ж самого міста або поруч з ним. І це ви можете отримати цю допомогу в будь-якій лікарні будь-якої області України, не обов'язково в місті Хмельницькому чи іншому населеному пункті Хмельницької області. Тому в контексті саме оплати це питання на сьогодні найбільш болюче, складне, але над цим ми працюємо. І можу сказати, що саме за рахунок НСЗУ воно вирішується по-різному, але на рівні області, я думаю, питань не буде. На рівні окремих територіальних громад, на рівні окремих органів місцевого самоврядування, давайте дивитися, як, що вони будуть робити, якщо у них є потреба, вони звертаються і отримують відповідну допомогу. Я впевнений в цьому, але треба розуміти також, що є відповідальність, якщо є розуті штати, то з ними треба працювати, їх треба оптимізовувати, треба розуміти, як покращити ті або інші аспекти функціонування цього закладу. І якщо він сам не може існувати, може дійсно є логіка в тому, щоб приєднатися до іншого лікувального закладу і функціонувати в такому саме аспекті, щоб надавати різні послуги, а не лише з одного виду медичної допомоги. Щодо безпосередньо інших питань, пов'язаних з 300% надбавкою, я вже про це говорив, це питання зараз вирішується. І воно не все залежить від нас, тому що є рішення, які мають бути прийняті на загальнодержавному рівні. Маємо наступне запитання від Є. Розкажіть ситуацію по Кам'янець-Подільській ЦРЛ, де серед захворілих є лікар закладу. І чи підтверджуєте інформацію про те, що людина, яка вчора померла в Хмельницькій інфекційній лікарні, перебувала на лікуванні в цій ЦРЛ? Ні, ця людина не перебувала на лікуванні ЦРЛ, вона перебувала на лікуванні вдома, як я зазначив вже. Але лікар з ЦРЛ дійсно надавав цю допомогу. І в цій ситуації я дав доручення, щоб розібратися, наскільки правомірно він це робив. Хоча прямої заборони в чинному законодавстві дійсно немає. Але таке доручення дано, і результати цієї перевірки ми вас повідомимо. Але в цій ситуації саме, ну, на жаль, так сталося, але ця особа втратила дорогоцінний час за своєю власною волею. Далі питання. Чому не проводили тестування одразу? Я розумію, що воно, мабуть, відпадає через те, що... Ні, воно проводилося одразу, як ця особа була доставлена до лікарняного закладу. Яке коло контактних осіб встановлене? Скільки серед них медиків, пацієнтів лікарні і скількох вже протестували? Якщо говорити про всіх контактних, які були контактними для лікаря, який захворів внаслідок такого контакту саме з померлим, і їх контактні, то їх всього 24 на цей момент встановлено. Вони всі протестовані, з них 10 лікарів, ці 10 лікарів, вони є здоровими. Саме на COVID-19, якщо говорити, звичайно. Поки що, принаймні, точно. Так, і наступне питання знову ж таки від Ірини Олійник. Чи протестовані усі контактні по Нетішину? Скільки людей відмовилися від тестування? Як з ними і чи здійснюється за ними нагляд? По Нетішину у нас було протестовано, вже говорив, 126 осіб, 25 зараз досліджується, але можу сказати одне, що по Нетішину у нас була одна відмова, це був священник, але в результаті наших спільних дій, перемовин, ця особа погодилася, щоб були відібрані відповідні тести, і вона була протестована. Тому відмов на території Нетішина немає. Зараз триває ще перемовини на території Красилівського району. Але ці особи, з якими тривають перемовини, знаходяться на самоізоляції, нікуди не виходять, це є також факт. Але такі перемовини тривають. Маємо ще запитання, які надійшли під наш прямий ефір. Я так почну з Ірини Попової. Озвучте, будь ласка, по районах кількість хворих. Отже, тут ми можемо говорити про госпіталізованих і амбулаторних хворих. Це станом на фактично на кінець минулого дня, початок сьогоднішнього дня. Госпіталізованих 28, Чемеровецький район 10, Нетішина 7, Шепетівки 2, Кам'янець-Подільський район 1, місто Хмельницький 2, Славута 1, Касилівський район 1, Кам'янець-Подільський 1, місто Кам'янець-Подільський район 1, Городоцький район
1, Старослинявський район 1. Амбулаторних хворих Чемеровецький 13, Красилівський 12, Нетішин 15, Кам'янець-Подільський 5, Городоцький 4, Латитівський 3, 2 особи з міста Хмельницького, 1 з міста Шепетівки. І стаціонарних хворих ще в одній Шепетівці знаходиться. Ну, як я вже зазначав, безпосередньо сьогодні додалося 4 амбулаторних хворих з Красилівського району. Маємо ще запитання від нашої дописувачки. Чому не повідомляється, в яких селах Шепетівського району було виявлено 2 випадки захворювання? Це село Ключівка. Зараз там проводяться відповідні дії. Так, наступне запитання від Валентини Моїсенко. Скажіть, чи отримали зарплати в обласній дитячій лікарні? Обласна дитяча лікарня, ви знаєте, що там склалася дійсно ситуація, пов'язана з ліцензією. Звідно, Національна служба здоров'я, вони отримати цю зарплату зараз наразі не мають можливості, тому що це протирічить нормативним актам. Зараз буде відбуватися сесія обласної ради, я думаю, що питання з їх оплатою ми вирішимо, але тут є питання без, не, скажімо так, невиконання своїх прямих посадових обов'язків окремими особами. Для чого це було зроблено? Ну, зараз ми, я думаю, з'ясуємо це питання, але зарплату, звичайно, люди отримують. Так, маємо ще прохання оприлюднити документи. Я тоді з вашого лист, який ви озвучували, я з вашого дозволу його підкріплю під інформацію, під нашу потім. І маємо ще одне запитання. Будь ласка, по Красилівському району йде збільшення хворих. Чи є ситуація контрольованою, якщо зважати на те, що є випадки в сусідніх селах? Є ситуація контрольованою. В цілому, не тільки в Красилівському районі, а в цілому на території Хмельницької області. Так, є ще у нас запитання. Скажіть, будь ласка, чи будете ви робити контрольні закупки в епіцентрі? Я контрольні закупки в епіцентрі робити не буду особисто. Питання щодо діяльності епіцентру, ми спрямували відповідний лист в керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Це було зроблено в четвер, якщо я не помиляюся. Зараз побачимо, який буде результат. Дмитро Анатолійович, ми вичерпали всі наші запитання. Я дякую всім за увагу. Дякую вам за активну позицію.